що в нас є така крута дуже. І вона називається скафандр. Хорошо!
присвячується Пикасу. Пісенька називається «Іди нахуй». Заставлення! Всі, хто поки, «Іди нахуй». Я буду к вам наклоняться, щоб ви могли поорати. Мирослав,
какаєш у плечах. Андрюша, ступай. Давай вспоминай. Thank you.
Thank you.
этому человеку, который сделал этот концерт.
Видя, вище це. Монітор, вище. Сладися в нашу хату, знімати совість. Ответ! Окей, то все. Давайте хтось сюди не гріться. Хуйово. І так я буду з вами прощатися, люди. Привітаємо. Привітаємо наступний гурт. Гурт Києва, який розвивається проти всіх. Це були дуже круті хлопці, які наважились замовити приїхати пельмені. Пельмені? А потім подумали, що паленки. Не реально, чоловіки довго до нас не їхали, цілу ніч не спали. Приїхали проти межі. Якщо прошу їх підтримати. Девочки, сойдите, пожалуйста, со сцены. И больше туда не заходите, иначе уйдете с концерта.